Сполучені Штати Америки – перша економіка планети, країна-лідерка вільного світу і найбільший політичний та військовий партнер України у війні, яку проти нас розв'язала Російська Федерація. Не дивно, що українці доволі багато уваги приділяють подіям всередині американської політики. Одна з таких подій відбулася 8 листопада. Це так звані проміжні вибори. Вони мають місце рівно посередині каденції чинної адміністрації і слугують своєрідним підсумком її дворічної діяльності. Українці дивляться на зміни в американському політикумі не просто як на зміни, але як на контури майбутнього, які, можливо, проступають у державі, що є одним із полюсів світової геополітики. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв, і акцент сьогодні ми робимо на двох питаннях. Чи збережеться американська підтримка України після того, як результати проміжних виборів стануть відомими, і чи збережеться вона після того, як ми з вами переможемо? Наші гості сьогодні – це Максим Ялі, політолог-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету, та Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Отже, зараз ми починаємо цю розмову, і вже от сьогодні зі Сполучених Штатів надходять повідомлення про те, що принаймні на тепер, перемоги ізоляціоністів, трампістів не сталося. Наскільки я розумію, в Трампа зараз не найкраща ситуація, його чи то виганяють, чи то звільняють, значить, з рядів республіканців, наскільки я зрозумів, виправте мене, якщо я не правий. Звісно, остаточних результатів ми ще будемо чекати, але те, що відомо на тепер, це добре для України, добрі новини? В принципі, так. Я вважаю, що найгірші сценарії, і навіть ті, що були озвучені американськими аналітиками, навіть у стані демократів, так, ті прогнози не здійснилися. І червона хвиля, так? Так, саме так, цієї червоної хвилі не сталося. Більше того, навіть додатковим доказом того, що розчарований пан Трамп, про якого ви тут згадували, так, те він вже відклав своє звернення, яке він анонсував на 15 листопада. Ну і всі розуміли, що він буде оголошувати офіційно вже свою участь у президентських виборах у 2024 році. Тому, звичайно, результати для республіканців неочікувані. Як я зазначив, якщо вони планували, прогнозували десь, що участь демократів, присутність у Конгресі, насамперед у Нижній палаті, так, тому що там дві палати, окремі речі, знизиться на 30%, то зараз, за попередніми підрахунками, тому що дійсно там далеко не всі ще округи підрахували результати, тому що там величезна кількість округів, де, як то кажуть, ноздря в ноздрю йдуть кандидати, і буде боротьба тут читися до останнього. Ці підрахунки, десь 2-3% вони можуть втратити свою присутність. Тому вже навіть серед демократів, ну і американські медіа пишуть в цілому, що навіть незважаючи на те, що демократи вже напевно втратять нижню палату Конгресу, палату представників, вони виграли ці вибори. Чому? Тому що на тлі тих проблем фінансових, найбільша інфляція за 40 років, так, збільшення цін на енергоносії, на електроенергію, що, звичайно, призводило до невдоволення громадян, в принципі, ці результати очікувалися, як я вже зазначив, набагато гіршими. І демократам вдалося утримати цей баланс. І, можливо, ось тільки що дивився прогноз New York Times, можуть вони утримати з великою долею вирогідності і Сенат. А це ключовий орган, це верхня палата, так, яка якраз і відповідає, дає згоду на фінансування, що нас насамперед турбує, так, на фінансування військової допомоги, фінансової допомоги. Тобто там
все ж таки ми можемо побачити, що у грудні, там є один округ, так, у Джорджії, будуть перевибори, і все може вирішитися там. Але в будь-якому разі, скоріш за все, буде, якщо навіть 50 на 50, як і зараз, за рахунок голоса очільника Сената, а це за Конституцією їм керує віце-президент Сполучених Штатів Камала Харріс, вони можуть зберегти Сенат. Це, тобто це була програма максимум для демократів, і, скоріш за все, вони її виконують. Ну і там ще багато цікавої статистики, може пізніше розкажу. Обов'язково. Ви погоджуєтеся, що новини непогані для нас? І я би хотів запитати у вас обох, пане Валерію, найперше, чому взагалі, чи можливі були для України погані новини? Що би було погано для нас? Дуже класне запитання, я чекав, тому що, ну, не знаю, в мене особисте відчуття було таке, я чогось такого катастрофічного для нас від цих виборів не очікував взагалі, незалежно від їх результатів. Тому що, давайте скажемо відверто, спекуляцій чимало саме на питанні України. От, як на мене, буде вся інтрига розгортатися в США саме після завершення війни, після нашої перемоги. Хто собі привласнить її? Республіканці чи демократи? Республіканці будуть кричати: о, це окей, це ми зробили, демократи – ми зробили, тому що 24-й рік буде визначальним, а виборча кампанія розпочнеться вже наступного року, і це очевидно. Звісно, що можна говорити зараз про застереження, які, мовляв, лунають на тлі того, що республіканці не будуть надавати допомогу Україні. Безумовно. Абсолютна більшість американців розуміють небезпеку російської фашистської агресії на території України, і відповідні рішення влади вони будуть вітати. Ну, можливо, там якась частина, да, цих протрампістів, 25-30%, їх називають республіканці, може щось говорити дещо інше. Менше грошей, більший контроль. Порити з тим, навіть скандал Спарс, який був, да, от пригадаємо його, це яскравий представник, так, контроль трампістів, да, я вже не побоюся цього слова сказати, яка хоч і українка за своїм походженням, яка підписувала разом із Байденом закон про ленд-ліз, але вона говорила про контроль, контроль, контроль. Але ж вона не говорила, що не давати. Також такий дуже цікавий нюанс, і навіть сьогодні керівник партії республіканців говорить також про те, що давайте більше забезпечимо контролю. Тому тут швидше спекуляції політичні, і навіть законопроект, який був запропонований демократами ухвалити там фінансову допомогу в січні місяці до фактично завершення процесу переобрання палати представників і сенату на суму 50 плюс мільярдів доларів, означає, давайте ми це зробимо. А тепер давайте гіпотетично допустимо такий, ну, нюанс, що республіканці кажуть ні. Як тоді корелюється, наприклад, команда, я завжди навожу цей приклад, Трампа ще в 20-му році знищити одного з провідних терористів Близького Сходу Сулеймані? Це як корелюється взагалі? На що Путін там казав, ой, як погано вони взяли і вбили Сулеймані? Це буквально теза від нещодавнього його виступу, коли він ще говорив. Да. Тому тут дійсно, як на мене, спекуляцій багато. Хоча до певної міри, ну, якщо, наприклад, знову таки від республіканців буде обраний неадекват типу Трамп на посаду президента, то ми можемо очікувати. Це, здається, не буде. Ну, так, звісно, ну, гіпотетично, допустимо, то можна вважати, що деякі рішення можуть бути, ну, не настільки лояльними, сприятливими для України. Але знову таки, це чисто політичні спекуляції. А от мій ранок сьогодні почався з цитати в Твіттері Тімоті Снайдера. Він написав там, що Китай досяг максимуму, Росія відступає, Трампу хана. Значить, для світу існує надія, люди. От. Так що, я думаю, що Трамп уже буде, ну, я буквально одна ремарка. Немає різниці в питаннях національної безпеки, чи то республіканці, чи демократи. Так, абсолютно. Абсолютно. Але чи є питання України в американській політичній риториці, чи подається воно як питання національної безпеки? Так, ми ж один з гвинтиків цього складного механізму. Яким чином? Дивіться, все ж таки певні побоювання були, в чому вони полягали. І частково в будь-якому разі вони реалізуються, розумієте? Тобто, якщо раніше у минулому складі Конгресу так званих ярих трампістів, far-right, так, як крайньо правих, як їх звуть, було десь там 25-30, як казав Валерій, то на цих виборів майже всі кандидати від республіканської партії, вони отримували так званий англійською endorsement, так, тобто висування, підтримку з боку Трампа. І, звичайно, вони
набагато більше, скажімо так, їх підтримували, їх цей курс, навіщо там давати гроші Україні, нам є на що витрачати. Тобто в будь-якому разі цих трампістів у нижній палаті стане більше. Але враховуючи цю обставину, що цієї червоної хвилі не відбулося, так, і для Трампа це однозначно негативний кейс. Ми бачимо вже зараз, навіть республіканці почали перевзуватися, так би мовити. Тому що, ну, як зазвичай, так, я і казав, добре, там було багато заяв, навіть ні пені Україні. Так, одна, так, так, там... можу процитувати, спеціально відібрав. Так. За республіканців жодного пені не піде в Україну, це Марджорі Тейлор Грін. Так. Пол Ренд, не можна рятувати Україну, прирікаючи економіку США. Республіканці Нижньої палати, лідер і ймовірний спікер Кевін Маккарті, наскільки я розумію, американці не повинні виписувати Україні оцей чек-бланк. Ось так, я якраз навіть коментував американському Ньюзвік, ось ці заяви пані Грін чи і побоювання українців. Що якщо це? Ви... це? Ну, побоювання українців можна дивіться, зрозуміти. Ось ключовий момент. Тобто це все ж таки, ну, враховуючи, що Трамп є популістом, це відомий факт. Так. І він, і республіканці, зазвичай, як це відбувається на будь-яких виборах, в будь-якій країні, вони що роблять? Навіть якщо пригадати там березень місяць, Байден адміністрація зволікала з наданням нам військової допомоги, летальної зброї, більш потужної, аніж ті там джавеліни. Так? Що робили республіканці? Вони його критикували. Тобто, як тільки він почав надавати більше допомоги, фінансування, ленд-ліз, вони почали його критикувати і там, вказувати на ці недоліки, так, інфляцію, таке інше, навіщо нам платити ось ці заяви. Тобто, зараз вже ми дивимось декілька днів, що підсумки не підбили остаточний, а республіканці вже змінюють свою риторику і кажуть, а ми маємо... більше надавати Україні допомоги. Тобто, розумієте, все ж таки... Тобто, усі республіканці однаково не корисні. Це, по-перше, звичайно, там, як і, знаєте, насправді і серед демократів є конгресмени, крило, так би мовити, в адміністрації, які виступають за те, щоб під соусом недопущення ядерної війни усадити Зеленського за стіл перемовин з Путіним. Ми ж всі пригадуємо, що місяць не пройшов, як написали лист 30 конгресменів від демократичної партії, але якщо там у республіканців це крайні праві, то у серед демократів це крайні ліві, які також виступали, ну давайте все ж таки натиснемо на Зеленського, аби він знизив свої вимоги і пішов на компроміс з Путіним. Потім вони відкликали цей лист, але, як то кажуть, ложечки знайшлися, але осадочок залишився. Так? Так, так. Тобто все ж таки, розуміючи, особливо на тлі тих гарних новин, я переконаний, про це будуть в інших сюжетах казати, про Херсон, про ще один жест доброї волі, так, розумієте, всі виборці і всі люди по всьому світу, і особливо Сполучених Штатів, люблять переможців. Якщо ми демонструємо перемоги, то, звичайно, нам буде і надалі надаватися допомога. І, звичайно, в цьому сенсі успіхи ЗСУ у вересні і жовтні відіграли дуже важливу роль. Я переконаний, не остаточно, що і вплинуло і на американських виборців, які зараз вже, скажімо так, більшість виступає за продовження нам надання військової Але, допомоги. Скажіть, будь ласка, те, що політики американські, принаймні, нехай навіть популістські, взагалі використовують такі тези, як ані копійки Україні, ну і так далі, вони ж це використовують для своїх аудиторій, для своїх виборців потенційних. Що означає це, пане Валерію? Чи означає це, що в американському суспільстві взагалі є і доволі сильні такі, ну, думки, очікування, що чи не забагато вони витрачають на Україну? Ну, певно, що, мабуть, є. Я вам не готовий сказати по соціології, там не натикався на неї, але, ну, мабуть... Те, що присутні такі тези, мабуть, означає, ну, що є. Мабуть, і в нас є, да, думки про те, що чи не забагато Сполучені Штати Америки надають допомоги Україні. Ну, звісно, що є.
Я не випадково згадував Спарс, яка говорила про те, що да, чому так відбувається. Звісно, я це пов'язую деяким внутрішнім українським політичним скандалом. Втім, ну, брати за точку відліку і, мовляв, за базу, що цього ну, робити не треба, бо це яке застереження, і я, звісно, не став би. Тут, швидше за все, варто б все-таки було б зважати увагу на те, як Росія продовжує намагати впливати на внутрішній контекст в США. Тому що от остання заява Пригожина про те, що ми впливаємо і будемо впливати, ну, повинна насторожувати. Я, звісно, доволі скептично до цього відношуся, скажу відверто. Бо в великій мірі ну, довіряти до того, довіри до такої інформації, що Росія там може якось серйозно впливати, то не варто було. Але отакі крайні праві, крайні ліві течії, вони, звісно, зберігаються. Наскільки вони будуть визначальними в політиці Сполучених Штатів Америки, я поки що не готовий вам сказати, але швидше за все, що ні. Але погодьтеся, що принаймні серед якогось певного прошарку американського суспільства існує. І досі живий такий міф, що начебто Росія це такі таємні. Я перебив вас. На виході із виборчих дільниць задавали американцям запитання на цих виборах. Наскільки ви довіряєте цим виборам? Наскільки вони були не сфальсифіковані? 80% сказали, ми довіряємо, нема питань. Поряд із тим, що навіть голосування доходить поштою, чому не можуть порахувати голоси по сенаторів по трьом сьогодні штатам. 20% кажуть, швидше не довіряє або не довіряє. В цій частині наскільки 20% глобально впливають на загальну картину в Сполучених Штатах Америки? Ну, звісно, поки що ні. Тобто це ж в будь-якому випадку є прихильники руху в Америці, є супротивники і так далі. Тут нічого такого зараз не вдало пожартує, але ще треба було додавати ще одне питання. Ви вважаєте землю пласкою чи все ж таки сферичною? Насправді, розумієте, все ж таки я бачив цю статистику, проводили опитування спільні, незалежні, так, але останнє я бачив у вересні, так, і тоді, скажімо так, 62% серед демократів виступали за те, щоб війна, ну, як має закінчитись війна, так, тобто тут два варіанти, або так званий компроміс, за що якраз і виступає Трамп і усі ці крайні праві, крайні ліві, або справедливо, тобто перемогою України і повною деокупацією українських територій. Серед демократів було на той час 62%, серед республіканців 50%. І у мене певні побоювання викликало. Чому? Тому що якраз тоді ну, у запалі, у розпалі була ця кампанія Трамп як фронтмен. Розумієте, в принципі, все ж таки певні негативні тренди є. За ці роки, якщо ми дивимося з 16-го року по 20-й, ну, насправді 17-21, так, як коли дійсно там виконував там свої обов'язки президента Дональд Трамп, він закінчив чим? Нечуваний розкіл американського суспільства. По-друге, він будує свою навіть не партію, так вже коли у 21-му році казали, що можливо розколиться республіканська партія на дві. Так. І ось прихильників Трампа. Make America Great Again. Так, тобто вони беззастережно довіряють Трампу. І ось навіть що там знімали навіть фільми Голлівуді, так якось наскільки цей розкол був потужний. Тобто, в принципі, все ж таки, ці тенденції вони зростають, на превеликий жаль. Тому що політика Трампа, яку він планомірно проводить, це політика ізоляціонізму, повернення, яка насправді до Першої світової війни, до того часу, як все ж таки вступили Сполучені Штати до Першої світової війни, була ключовою політикою, яку дотрималися всі президенти. Щось там відбувається в Європі, там щось далеко, нас це не турбується. Тому, в принципі, це зрозуміло. Але ця війна, і на чому наголошували і демократи, тобто це війна цінностей. Так, тобто, як Сполучені Штати, як оплот і ключовий захисник свобод, людських цінностей, так, право на вибір і всі ці речі, тобто, якраз якщо Росія переможе, то, звичайно, буде нищівний удар іміджу Сполучених Штатів і взагалі як оплоту демократії. В принципі, все ж таки, це знайшло виклик у серцях американців, як ми бачимо, і ці тренди в цілому, вони покращились до нас, потім зазвичай завжди наступає певна, так мовити, люди втомовуються від цього. Так, навіть в Україні ми бачили влітку, так, коли це нічого не було,
вже багато людей є такі, ну, нехай чекайте, вони... Але це якось співпадає з тезою Росії, котра піарила оце постійно. Захід втомлюється від допомоги Україні. Ну, вони ж хочуть, звичайно, це, ну, щоб він втомився, розумієте? І вони там, якщо ми дивимося там контент-аналіз джерел, там особливо там, чим гірше у рашистів була ситуація на фронті, тим більше з'являлося цих статей. Там, я сказав так, всі ці консерви, вони вересень, ось коли все погано почалось, контрнаступ, дійсно, да, звільнення там Харківської області, потім прорив на Херсонському напрямку, чи вересень, жовтень, величезна кількість зростання цих публікацій, цих проросійських так званих голів, не все так однозначно. Ми ніколи не знаємо правди. Так, от, тобто перерахували, я переконаний, там зробили цей лист всіх цих афілійованих з Кремлем політиків. Дивіться, в мене є таке питання. Я трошки роблю крок назад, тому що мені здається, це важливим з'ясувати. От, панове, дивіться, коли ми говоримо про ситуацію на виборах в Америці, ми як громадяни країни, де парламент однопалатний, переважно кажемо демократи, республіканці і так далі. Так? Але, пане Валерію, як вважаєте, нам важлива двопартійна підтримка? Чи важливіше в американському політикумі двопалатна? Чи є різниця? Ну, за великим рахунком, якщо брати з технічної точки зору, то розділяти ці речі не варто. Бо, ну, чимало у нас гуляло мемів, коли дехто там з політиків, ну, коментує, ви знаєте, двопалатна, бо двопартійна плутає і, мовляв, глузують. Але це не зовсім так. Тому що все-таки і двопалатна, і двопартійна, вона має бути присутня. Механізм же дуже простий. Він, загалом, як на мене, є дуже класичним, точніше правильним, класичним механізмом ухвалення будь-яких рішень на законодавчому рівні, що стосується демократичного суспільства. Тому визначальність, про що говорить Максим, саме ролі Сполучених Штатів Америки в утвердженні цінностей демократичних в світі, вона надважлива. І добре, що на сьогоднішній день керівництво США дослухалось до тих, ну, концептуальних стратегічних засад, які ще озвучував на початку 2000-х років Збігнєв Бжезинський в своїх працях щодо проблематики США загалом у світі. Саме він про це й говорив, що США втрачає роль світового лідера, а світопорядок він звик до того, що США управляє цими процесами, це нормально, тому що основними принципами є демократія, права людини, свобода і так далі. Окей, які питання? Нам всім комфортно жити, будь-кому. Тому в частині саме от підтримки, дискусії, яка ведеться, вона повинна, ну, звісно, хотілося, да, щоб було розуміння, що все-таки рішення, яке було ухвалено на першому етапі, тобто на нижній палаті, чого в нас немає, це представництво регіонів, це дуже класно. Хороша річ, це пряма демократія, воно не може бути остаточним рішенням. Має це робити Сенат, а потім президент Сполучених Штатів Америки. Тобто оця вертикаль, яка, ну, взагалі, якщо говорити відверто, да, то виборча система Сполучених Штатів Америки, в принципі, нібито далека від демократії. Тому що там прямого виборчого права, за великим рахунком, то немає. Наприклад, президента обирають не прямі виборці, а спеціальні представники. Так. Ну, то ми можемо заглиблюватися. Ну, чому це... вона така, розумієте, там якраз запобіжний. Менше з тим. Я, ну, загалом система дуже ефективна. Навіть в плані того, що, дивіться, проходять вибори парламентські не разом з президентськими. Це теж супер. В Сенаті обирається, на різні строки вибираються сенатори і представники палати, члени палати представників. Це теж окей. Тобто змінність, плинність влади є. І в цій частині, звісно, що оці всі запобіжники, які є, які передбачені Конституцією Сполучених Штатів Америки, вони справді ефективні, їх треба брати на озброєння. Тому тут не повинно бути такої спекуляції, яка постійно лунає. Я пригадую ще з 2014 року, коли представники там Порошенка постійно говорили, ми от за те, ми наголошуємо, що у нас двопартійна підтримка, да? І це теза лунала. Так, а нема проблеми в цьому, це надумана проблема, як на мене, я не випадково говорю, тому що для республіканців, демократів цінності держави однакові, а зовнішні фактори – це просто спекулятивні маніпуляційні інструменти, які вони вдало використовують, в тому числі і Україна. І в цій частині геополітичний дискурс, який задається кожним президентом, так само, як і Трамп вже задавав, я ж не випадково задав знищення терориста Сулеймані, як наказ дав Трамп. Так само, як і свого часу
Попередник його давав відповідні накази для знищення терористів Усама Бен Ладена і так далі. Кожен президент повинен мати в своєму там історичному політичному контексті якийсь такий приклад, де він бореться з світовим тероризмом. Це нормальна практика, в цьому нічого нема такого. Тому тут питання не про одну не двопартійність, не двопалатність. Звісно, це окей, це нормально. Але навіть в цій історії з цими виборами. Гіпотетично, допустимо, я сказав Максим дуже правильно, що ну палата представників відійде, да, республіканцям, буде по-іншому формуватися порядок денний. 100%. Демократи не зможуть нав'язувати постійно свої питання. Але ж блокування цього рішення, якщо буде воно не на користь, да, наприклад, Сполученим Штатам Америки, України і так далі, може бути гіпотетично в Сенаті. Окей, в Сенаті не заблокували. Сидить Джо Байден, який ставить візу, да, в документі. І тут, тут питання якраз допомоги. Я не випадково згадував закон про ленд-ліз. Це той карт-бланш, який даний президент США ухвалювати рішення щодо геополітичних питань не лише України, а і Східної Європи в тому числі. Це дуже важливий момент, бо закон про ленд-ліз передбачає фінансову допомогу країнам Східної Європи, які дуже суттєво послаблені на тлі війни в Україні. Вони допомагають і фінансово, військової техніки, і все. Тобто тут він собі створив запобіжник, який ніяким чином не виб'є в нього інструменти ухвалення рішень ефективних, навіть після виборів. Наприклад, невдалих для демократів. Тому в цій частині політика США доволі прагматична і розумна. А оця двопалатність, двопартійність, ну це швидше такі маніпулятивні інструменти. Знаєте, якщо є двопартійний консенсус, а він досі є, то буде і двопалатний. Тому що інших партій немає, в принципі. І тут правильно Валерій сказав, що президент Джо Байден, коли всі ці були негативні тренди, особливо там перша там хвиля збільшення цін, інфляції, таке інше, ленд-ліз, в принципі, це той козир в рукаві, так би мовити, навіть на найгірший випадок. Ось у нас сказали, ну я сам навіть на емоціях, коли це було, знаєте, ці бої. Чому не починає працювати ленд-ліз? Тобто, ну нам і так виділяли гроші, як треба. В принципі, логіка, я намагався зрозуміти, якраз в контексті виборів, щоб не казали, якщо б він одразу запустив ленд-ліз, сказали, слухайте, було б більше критик. А так, на цей випадок, якщо теоретично вони б втратили і Сенат, і Нижню палату, що, ну, я кажу, Сенат навряд чи вони втратять, а це головне, тоді б у нього в будь-якому разі був цей механізм надання нам військової допомоги, тому що згідно цьому ленд-лізу він не має, як зазвичай, спиратися на підтримку Конгресу обох палат. Вони не контролюють це фінансування. Якщо він вважає необхідним, все. І цей акт був проголосований двопартійною підтримкою в Конгресі. Тобто, взагалі, в будь-якому разі у нас все буде добре, так би мовити. Тут головне, щоб пан Байден не змінив свою думку і там це крило... Ну, поки що ні. Поки що ні. Питання, чи постійно нам це буде потрібно. Дивіться, от ми зараз говоримо з вами і сьогодні надходять, ну, я обережно скажу, не погані новини з півдня. Не погані новини. А там вже в соцмережах деякі там творці, значить, вже оптимізмом палають, але я би поки що був обережним. Якщо припустити, що ці новини дійсно не погані, і приводи для оптимізму у нас є, так? Я би поставив таке питання. От після нашої перемоги, в якій сумніву особисто я точно не маю, чи залишиться незмінною важлива роль Сполучених Штатів? Це трошки провокативне питання, дуже люблю такі. Їхня лідерська роль, як нашого партнера. Я маю на увазі відновлення України. Якщо у військовій підтримці США відіграють провідну роль, особливо там на тій обережної позиції Європи, ми ж бачили, що і Німеччина, і Франція якось так не дуже бігли до нас з ракетами і танками. Та й досі не дуже. Ну так, да. Принаймні IST працює вже і там. Нам ще щось там пообіцяли. Одна. Дивіться, чи буде Вашингтон і чи потрібно це йому відігравати провідну роль у відновленні, відбудові України, про яку всі говорять абсолютно наші партнери? Ну, ви маєте на увазі інфраструктурно?
Інфраструктурно, так. Ну, так, це дуже важливий момент, але... Знаєте, дозвольте мені пояснити. Я вважаю, особисто моя думка в тому полягає, що не лише там участь США у Другій світовій, але насамперед план Маршала для Європи дозволив створити Сполученим Штатам Америки такий імідж світового, ну, такого світоча свободи, демократії, вільної економіки і так далі. Він додав до цього іміджу. Чи треба їм це робити цього разу, 2022-2023-го там? Давайте по цифрах, по сухих. Якщо брати за 8 місяців, да, от широкомасштабного вторгнення, то Сполучені Штати Америки надали найбільшу допомогу. Угу. А тепер в цифрах, в сухих. Військова допомога – це близько 28 мільярдів доларів. Фінансова допомога – це близько 25 мільярдів доларів. Згадані. Угу. Франція взагалі там... То виділила, але ще не дійшли. Дійшло. Це те, що вже дійшло, офіційно відзвітовано. Угу. Да, це те, що на даний момент, і зараз говорять, що швидкість надання грошової допомоги, вона навіть більша, ніж надання грошової допомоги Афганістану в свій час. Тобто США зараз швидше надають нам допомогу і почали швидше надавати, тому що бачать ефективність. Якщо брати, наприклад, для порівняння в цифрах Великобританія, нібито там найбільше дала, то військової допомоги вони дали трішки більше 3 мільярдів. Uh-huh. Фінансові ще менше. Якщо говорити про Німеччину, там один з лишніх мільярдів євро. Теж ні про що. Якщо говорити про фінансову допомогу, ну, мабуть, ми вже стомилися очікувати позитивних новин від Міжнародного валютного фонду. Ну, окей, це весь світ, да? І від того ж самого Європейського Союзу про ці 18 мільярдів доларів, так, про які євро, так, про які говорять, і кінця краю немає. Я мене запитання, коли, да? Угорщина вам заважає? Та приберіть її з дороги, ну, врешті-решт. Ну, зараз будь-який спосіб. Менше фінансування тому, і так далі, і так далі. Тому, коли ви ставите питання абсолютно логічно, да? Угу. А далі що питання? Далі? Так. Справа в тому, що нібито на тлі позитивних новин США могли б сказати, ну окей, давайте трішки повільніше, але не вчора, чергова заява про надання військової допомоги на 400 мільйонів. Абсолютно. Ну, чекайте, повний список, Пентагон друкує. У мене запитання, ага, значить не припиняється. У будь-якому випадку сьогодні є чітке розуміння необхідності вибудовування чіткого військового бар'єру, який би унеможливив, ну, так званої осі, ну, давайте назвемо його навіть гіпотетично, поки що реалізація проєкту Балто-Чорноморського Союзу, який взяв початок ще в минулому столітті. Да, дуже правильна річ, ця вісь безпекова між фашистською Росією і цивілізаційним західним світом. Це треба робити. Такий, да. І говорити про те, що сьогодні є перспективи зміни внутрішньої політики в Росії, поки що немає. Так, ми можемо будувати конспірологічні версії, але давайте ми поки що це відкинемо. За логікою речей, в тій стратегії, в якій стратегії, не так, з якій діє США, я не бачу, що вони по-іншому будуть робити. Звісно, є питання щодо, наприклад, ефективності використання фінансової допомоги. Нарікань купа, корупційна складова, непрозорість тендерів, так, розкладання так, гуманітарки просто і так далі. Для Кетрін Спарс, так. 100%? Ну, окей, ні, я зараз не про Спарс. Все-таки вона дещо там зіграла неправильну роль в історії України. Ну, то окей, окрема історія. Тут справа в тому, що США будуть ставити додаткові вимоги. Хлопці, а як у вас працює оце? Як у вас працює контроль за грішми? Угу. Ці питання будуть, ну, це вже після перемоги. Вже да. Їх, але я правильно розумію, що ви не відкидаєте, ну, тобто ви не заперечуєте того, що США будуть я брати участь у цьому? Я виключаю те, що США не будуть допомагати. Ну, давайте гіпотетично допустимо, ви вклали сюди 100 мільярдів, да, і забули. Забули. Яка репутаційна буде, ну, втрата чи користь для того, хто заради це робив? Чого це все робило? Президентський... Афганістан трильйон влили, знаєте, за 20 років. І забули. Сьогодні Байдену, він теж ризикував. В нього це фактично закриття проєкту Афганістану, відкриття, ну, скажімо так, проєкту в Україні успішно. Для нього це ставка висока була. Він до цього довго йшов. Рішення, яке було ухвалено ним, а я більш ніж переконаний, що саме так є, після Женевського саміту 21-го року, коли він зустрічався з Путіним, а саме тоді воно було ухвалено, вже це рішення про надання військової допомоги, він розумів, що буде широкомасштабне вторгнення, він готувався до цього. І нині він чітко йде послідовно по цій позиції. Він нього нема інших рішень, і він сьогодні визначальний в цьому сенсі. Тому США в найближчі, принаймні, 2 роки, як мінімум, допоки президентом буде залишатися Джо Байден, іншої стратегії по відношенню до України і всього світу займати не будуть. А відтак, чи можлива конкуренція між Євросоюзом і Сполученими Штатами за відбудову України? Таке дивне питання. Як вважаєте? Слухайте, знаєте, ну, по-перше, з моєї точки зору, є чудове прислів'я українське, не каже гоп, так не перескочиш. Так, ще є краще. Нам ще краще. Моя бабця казала, дурак думкає багатіє. Так, дуже люблю цю також прислів'я. Розумієте, ось тут забігати наперед, а чи будуть нам допомагати Сполучені Штати після перемоги,
дуже зарано. Знаєте, ось очільник там штабів американських, ось зараз інформація ця остання також, що ось Україна досягла максимуму до зими, мається на увазі деокупацію Херсону, він вже так передбачає, що все це так і закінчиться, що вони відійдуть, ніяка це буде не уловка. І Україні необхідно сідати за стіл перемовин, щоб використати цю оперативну паузу, тому що взимку, звичайно, там інтенсивність бойових дій спаде, це природним чином. Тобто там ще багато, на превеликий жаль, навіть серед таких впливових військових, розумієте, не кажучи вже про адміністрації, там де яструби є, голубі зазвичай ця схема, щоб йти на компроміси, зберегти обличчя Путіну. Розумієте? Тобто тут що, тут ви маєте починати з іншого питання. А що ви розумієте перемогу? Ось, наприклад, мій рідний Маріуполь повністю знищений. Я для себе так розмірковував. Ось завтра, наприклад, я переконаний, що ми переможемо, ми його повернемо. Чи готовий я буду їхати туди? Угу. Я не готовий. Тому що це таке, знаєте, це років, скільки людей, я просто знаю, спілкуюсь, ну, там, близькі, мама там була, там, сестра, це багато людей, жахливі психологічні травми. Відновити так їх, повернути. Вони втратили свою батьківщину, 1,5 мільйона людей виїхали. Щоб потім з психологічним станом цих людей відновити Україну, а головне змінити систему. Якщо ми самі не змінимось, це буде не перемога. Це нам не допоможе. І ніхто, і якщо ми самі не будемо змінюватися, ніхто нам не буде допомагати. Тому це залежатиме від нас. Я кажу, тут я погоджуюся з Валерієм, що дійсно для Байдена це вже таке, ну і для демократів, і чому вони допомагають. Їм необхідно завжди, тут необхідно враховувати свідомість, так, менталітет американців. Їм повідомляють, це таке, знає, fairy tale, казка, так? Давид і Голіаф. Українське, невеличке, ну, так, коли так, там так, подивитися так на мапу, да, все стає зрозумілим. І всі були і переконані. І тут я тут трошки не погоджуюсь з паном Валерієм щодо того, чи там переконаний був, всі закрили, з моєї точки зору, оченята, коли все це починалося. Перші три доби, так? Ви маєте на увазі. Як то кажуть мої друзі там у Франції, ну, знаєш, перші три доби, там якась стрічка. Навіть в новинах не побачили, не показували всі ці кадри. Ну, так, пригадуємо так всі ці прогнози американської розвідки, американських так генералів, Київ за три дні, таке інше. Прогнози і просто нуль зброї на той момент. Потім, коли ми показали, і що нам давали? Для партизанської зброї, що нам казали? Рити окопи. Так. Тобто ніхто на нас не став. Був два абсолютних прорахунки американської розвідки. Угу. По-перше, згадуємо заяву президента Байдена, він казав влітку, армія Афганістану настільки потужна, вона може ще рік давати опір талібам. Афганістану втекла, і все. Лідер втрат поїхав, забрав кошенят, які і поїхав собі, і все посипалось. Американці очікували того самого. У нас було так, так, тому що вони, пам'ятаємо того ж Трампа, це така корумпована держава, ну, заяву щодо України. Так, все ж треба, як то кажуть, мати пам'ять і аналізувати. Але коли вже, ну, важливий чинник, що Зеленський не втік, безперечно. Так. Це б мало вплив і на Захід, і на внутрішнє суспільство, на ЗСУ. Коли ми почали давати по зубам, знищувати ці колони ворожої техніки, тоді ви сказали, окей, тоді давайте почнемо допомагати, тому що тут, як то кажуть, може щось бути, може бути успіх, тому що всім хочеться, особливо якщо ми говоримо про Сполучені Штати, після провалу Афганістану нищівного удару і по іміджу, і самого Байдена, так, і це було відображено в рейтингах, після цього невдалого, м'яко кажучи, виходу так з Афганістану, другого такого кейсу, і тому так, вони другий шанс, так, так, і виправдати. Зараз їм потрібна ця історія успіху. І тут, звичайно, вони будуть контролювати
допомагати. Але все ж таки, якщо ми самі, суспільство, не зробимо влада насамперед, так, еліти, нічого не зроблять, не зміняться, тому будуть великі проблеми. І ця допомога залежатиме насамперед від нас. Пане Максиме, я думаю, що ви ключову річ сказали для нас усіх. Це те, що це історія успіху. І американці дійсно, можливо, я помиляюся, але мені точно здається з того, що я знаю, що вони дійсно для них більш привабливою є історія успіху. Звичайно. Якщо для нас, ми, знаєте, любимо це. Тих, хто плаче, тих, хто постраждав, значить, таке страждання, значить, кохання, зітхання, там, гроші люблять, як там, гроші люблять сльози, да, українська прислів'я українське. То американці ні. Американці, західний світ, вони особливо американці, вони люблять переможців. У зв'язку з цим, я хочу, у нас не так же багато часу, я хочу поставити таке питання, конкретно цих виборів не стосується, але стосується розуміння Америки. От ви, наскільки я розумію, займаєтеся цим і розумієте, бодай щось. Що не розуміють про Америку в Україні, включаючи політиків, наших громадян і так далі? Як вважаєте? Спекуляції. От на мене не розуміє не те, що там багато людей, але є така дискусія, до себе особливо відзначаю. І от коли там спілкуюсь з своїми там підписниками, то є дійсно спекуляція Сполучених Штатів Америки, яку дуже активно використовують російські пропагандистські ЗМІ. Цей сигнал, на жаль, доходить до нас, і оця теза, що, мовляв, США влаштували тут майданчик битви, да, із Росією, все хороше. Росія сражається з США, з НАТО. І Росія це підхоплює, і такий наратив, на жаль, він поширюється. Це небезпечно для нас. Єдине, що я хотів би принагідно сказати, що ми історично маємо, так склалося, да, Богом дано, такого і сусіда маємо. Так. І це розуміємо ми в великій мірі. Я не можу сказати, що ця думка превалює в суспільстві, але вона є. Да? І це добре розуміє Сполучені Штати Америки. Це те, що я коментував буквально в попередньому своєму коментарі. Вони будуть робити все, щоб це не допустити. І це окей. Це дуже класно на сьогоднішній день. Це означає, що нова залізна завіса пройде по наших східних кордонах? А це буде залежати кордонах. Від росіян виключно. Угу. Я думаю, що після подій на півдні, які нині лише розгортаються, можуть відбутися певні процеси, які будуть визначати, чи Ютуб у них буде закритий з Фейсбуком, Інстаграмом, чи буде залізна завіса, чи будуть працювати Соловйові і так далі, чи вони там просто зникнуть. Ну так, що визначать Збройні Сили України, може ще й завіса не знадобиться, хто знає. Може бути. Пане Максиме, як ви вважаєте, чого ми тут в Україні не розуміємо про США? Ви вже говорили про те, що не розуміли про нас американці. Розумієте, у нас, у нашого суспільства є величезна вада. Ми всі вважаємо, що ми є пуп землі. Україна – центризм. Ну зараз так сталося. Не завдяки нам. Розумієте, у Китаї, в Індії думають по-іншому. І значна кількість, про те, що ми казали, американці, які ці заяви, що ми аналізували, насправді дуже, люди насправді, вони всі, здебільшого однакові. Вони турбуються про себе. Про себе, так. Розумієте, своя рубашка ближче до тіла. Так, абсолютно. І це стосується так само українців. Коли вони там... Садок, вишневий, коло хати. Так, розумієте? Тобто ми ж... я завжди там кажу і своїм підписникам так само. Ну добре, ви там не годуєте, що є такі настрої, припинити допомогу, як вони так можуть. Добре, я кажу, коли там Росія знищувала Алеппо, ви якось дуже турбувалися? Ви вимагали від українського керівництва вводити санкції проти там Росії, яка була найбільшим торгівельним партнером, розумієте, там починала повертатися на ключові позиції, там проти Сирії. Тобто, знаєте, необхідно бути розуміти сутність політики. А це інтереси, і це дуже така річ, на превеликий жаль, цинічна. І якщо ми цікаві, якщо ось ми про історію, якщо ми вписуємось в історію успіху, добре, нам будуть допомагати. Якщо ні, як ми бачимо, я ж казав, приводив приклад Афганістану, 20 років, трильйон доларів. Коли я дивився, що вони, Сполучені Штати, там залишали зброю, я казав, так, оце ленд-ліз, ото нам. А ми тоді, просив президент Зеленський, дайте зброю. А пізніше Штати і світ дізналися про ці фейкові підрозділи, на які фінансування йшло.
А їх не було насправді, так? Вони все це знали, знаєте, насправді. Американська розвідка все чудово. Угу. Тому що тоді вони, знаєте, інколи... Якщо розвідка знала то, це все, чому то вони... є, як то кажуть англійською, я не знаю, чи можливо так, кажіть, але відомий вислів, це є «son of bitch», ну. Але він наш son of bitch, так? А, я зрозумів. Це чиясь цитата, я не пам'ятаю, як це сказав. Американського президента, насправді. Так, сучий син, але він наш сучий син. Тобто цей принцип, насправді, він зберігається в політиці, він завжди працює. І тобто, якщо, я ж кажу, ми змінимось, ми будемо демонструвати успіхи, все залежить від нас. Тому що не слід, знаєте, це план Маршала. Насправді, з плану Маршала, це був план врятування американської економіки. Дивіться, по-перше, по-друге, план Маршала мав місце і час після Другої світової. Не треба аналогій. Ну, історія не завжди розвивається як аналогії. Да? Ні, я не до вас, я це до всіх, до себе. Так, що аналогії тут неуместні. Да? Як тут? А, панове, я вам дякую за цю розмову. У нас залишається буквально хвилина, і я хочу підбити такий собі підсумок. Я думаю, що кілька головних тез пролунало. Ну, по-перше, теза, що не варто так хвилюватися, принаймні зараз, через американські вибори, та? Тому що допомога поки що буде. По-друге, не треба вважати себе центром світу, і допомога нам буде лише тоді і стільки, скільки ми будемо здатні, ефективно, скажімо так, ефективно так освоїти. А для цього нам потрібно не лише отримати цю допомогу, сісти і чекати, зараз нам Америка прийшле валізу з грішми, але й змінювати наше бачення світу, наших партнерів і себе в цьому світі. І, можливо, тоді ми зможемо коли-небудь сказати, так, це наша спільна перемога. Ну, як про це говорять на Заході, як про це любимо говорити ми. Я дякую вам, панове, за те, що ви прийшли і поговорили про це. Багато нового почерпнув для себе в тому числі. Дякую. Це наші гості сьогодні. Це Максим Ялі, політолог, міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Все правильно сказав. І Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Я дякую вам, панове. Взаємно. Ну, а марафон «Єдині новини» триває. Ми продовжуємо. Не перемикайтеся, вибору немає.